Значить, в Європі починають видавати книжки. Про папір я вже згадав. Йоганн Гутенберг, революція книгодрукування. До речі, не можу не згадати, що про цю революцію кожен знає. Була в Європі інша революція, пов'язана з книжками, яка вважається не менш важлива, а може набагато більш важлива. Це революція 7 століття після Христа, коли ми перейшли на книжку, на форму книжки, яка називається кодекс. До того часу були сувої. Після того став кодекс. І з книжкою «Кодекс» пов'язані дуже багато наших практик і нашого сприйняття знань, сприйняття інформації, як такої сприйняття знань. Розуміння єдності між цілого, між цілим і його частинами. Можливість дивитися на одну частину і на другу. Це все в сувої, цього немає. Можливість робити замітки в різних частинах. Розуміння, тобто кожен раз розуміння контексту цілого. Чому я так довго про це говорю? Тому що багато мислителів вважає, що зараз те, що відбувається з нами, коли ми починаємо черпати з комп'ютера, це є поворот до цієї технології рукопису. І як це вплине, чи як це вже впливає, ми бачимо, як це вплине далі на нас, зокрема на нас в контексті, на нас як науковців, ми ще побачимо.